Ну і ще скажу, то вже інформація із наших ефірів, із ефірів телеканалу «Авер», що під час нашого прямого ефіру тут, у цій студії, із моєю колегою Іриною Кудрею, просто в ефір зателефонував чоловік, який пояснив, що дуже близько знайомий із Кривошем, а саме відбував покарання разом із ним. Пізніше ми зможемо вам увімкнути запис цієї розмови, і ви почуєте детальніше. Ігор Маковоз, ви мене знаєте, Валера мене звати, напевно догадуєтесь, який. Я відбував покарання разом з ним колись. Ну, це дуже дерзкий парень, сам собі на умі, але з ним можна говорити. Я не знаю, що з ним сталося. Він, ну, звичайно, злочинець, як хто оказується в тюрмі. Але з ним можна говорити, Ігор. З ним може говорити Сахацький. Чого ніхто його не дергає? 100%. Я зараз, якщо, Макс, якщо ти чуєш мене, ти знаєш по голосу, відпусти, блін. Нічого ти не докажеш, взагалі нічого. А люди постраждають, ти ви так вже весь світ бачить і знає. Валера, запитання. Валерію, почекайте на зв'язку. Да. Валер, а скажи, будь ласка, а коли ти його останній раз бачив? Макс? Я бачив у 2003-му, десь, 2002-3 році. Почув. Він колись виходив на зв'язок, ну я не став говорити, тому що там перебор трошечки з емоцією. Ну своє, розумієш, я не лізу в життя там чуже. Просто ця ситуація мене підзамкнула трошечки, знаєш. Я, блін, ну, невинні люди, є речі, які не пробачаються ніде, знаєш.